Продовжуємо вечірній інформаційний ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви до нас приєдналися. І впродовж наступних півгодини про гучні кримінальні справи, про гучні кримінальні провадження будемо говорити з гостем нашої студії. Це мій колега по цеху, як то кажуть, журналіст інтернет-видання «Українська правда» Євген Будерацький. Євгене, ще раз доброго вечора і дякую, що ви прийшли. Тем до обговорення є багато. Розпочнемо з теми дня сьогоднішньої. Для глядачів додам трішки інформації, аби всі зорієнтувалися, про що йдеться. Йдеться про те, що мера Одеси Геннадія Труханова та його заступника Павла Вугельмана затримали в аеропорту Бориспіль за підозрою у заволодінні майном. Про це офіційно повідомляється на сайті Національного антикорупційного бюро України. Затримали їх в аеропорту Бориспіль, підозрюють у вчиненні злочину. Йдеться про заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем. В НАБУ додали, що наразі з усіма підозрюваними виконуються слідчі та процесуальні дії, а також вирішується питання про обрання запобіжного заходу. І є повідомлення про те, що, ймовірно, обрання запобіжного заходу самому меру Труханову може відбутися 15 лютого. І нагадаю, що мер Одеси Труханов був відсутній у місті більше 1,5 місяці, з 26 грудня 2017 року, коли почалася його чергова відпустка. І здебільшого це пов'язували з активізацією роботи НАБУ у справі Краяна. Я нагадаю, що 23 жовтня 2017 року співробітники НАБУ разом з озброєними силовиками винесли з квартири Труханова 2 опечатаних пакети з документами. Він фігурує у справах щодо підписання мирової угоди з Борисом Кауфманом та Олександром Грановським щодо Одеського аеропорту, купівлі приміщення заводу «Краян» за завищеними цінами під потреби міської влади, а також привласнення коштів місцевого бюджету шляхом завищення вартості робіт із реконструкції автодоріг. І крім того, хочу нагадати глядачам про те, що мер Труханов – один з таких найскандальніших мерів сучасної України. Він був відомий своїми, є відомий своїми проросійськими настроями. Зокрема, багато хто його звинувачував у тому, що він влаштовував проросійські мітинги в Одесі, і знову ж таки пам'ятаємо історію з його російським громадянством. Тобто фігура доволі така одіозна. І, як бачимо, в НАБУ до нього дійшли руки. Та ви, Євгене, зокрема, і про це писали в «Українській правді». Зокрема, буде скоро матеріал ще один. Вас, напевно, не здивувало або ж здивувало, та, про те, що знову гучна справа НАБУ, знову гучний такий підозрюваний, і мер, до якого було багато закидів, відколи він, зрештою, став мером. Ні, ну насправді до мера Одеси навіть не з жовтня запитання, там десь починаючи з березня і кінця 2016 року, з березня 2017 року, до нього запитань багато. Просто справа по Краяну, вона, скажімо так, найбільш для розслідування найбільш є такою адекватною, тому що якщо ми порахуємо, в скільки разів були перепродані корпуси старого заводу «Краян» Одеській міськраді через фірму, то це виходить десь виключно по тим фабула цієї справи, що це справа, що була перекуплена за 185 мільйонів у фірми, яка купила її за 11 мільйонів буквально до там якихось там, ну, скажімо так, поки Одеська міськрада вирішувала про 185 мільйонів, фірма ця, така, яка має ознаки ефективності 100%, вона якраз там оформляла ці корпуси на себе за 11,5 мільйонів. Там багато таких нюансів, які є. І ще один цікавий нюанс, який нас завжди забувають, тому що ця справа ще мала раніше ефект, тому що там взагалі ці корпуси вперше перепродавались десь за 3 мільйони. Тому якщо рахувати 3 на 185, то Одеська міськрада в нас вирішила не просто золоті корпуси купити, а ще й там збагатитись там на 50 разів, ну якщо НАБУ доведе, звісно, що вони можуть збагатитись. Тому і ви згадали, що в грудні він якби зник. Я б сказав, що в грудні офіційно він пішов в відпустку, тому що зник він, скоріш за все, ще до того. І, скоріш за все, йому просто дуже добре підказали, і він вирішив просто зникнути з країни на той момент, поки буде вирішувати ці питання. Як йому здається, що він міг їх вирішити. Тому, якщо ви говорите про те, що чому зараз, все просто. Ну, вчора вручили підозри і взяли тих людей, які можуть багато говорити. Набагато простіше приїхати самому і вибрати іншу тактику і стратегію на подальші дії, тому що переховуватись за кордоном доволі складно.
Ну і знаєте, дехто казав про те, що здогадувався, що зрештою зовсім днями дійде вже безпосередньо до мера Труханова, бо останнім часом, якщо навіть подивитися на повідомлення, офіційні повідомлення НАБУ, дуже активно взялися власне за Одесу, безпосередньо за цей регіон. Тому багато хто говорив про те, що власне цей регіон зараз неабияк опрацьовують, відпрацьовують, і тому можна цього очікувати. Але знаєте, цікава історія безпосередньо з тим, що був мер Труханов за кордоном, а пізніше він сюди повернувся. І як написав сам у своєму Фейсбук, коментуючи своє затримання в Борисполі, про те, що насправді він перервав своє відрядження до Чехії, метою якого було налагодження співпраці у сфері муніципального транспорту. І це рішення було прийнято у зв'язку з проведенням слідчих заходів і поширенням інформації, що я нібито ховаюся від слідства. І далі, цитуючи Труханова, перервавши відрядження, я попросив свого адвоката офіційно зв'язатися з НАБУ і повідомити про час мого приїзду, щоб уникнути подальших спекуляцій. Натомість в НАБУ офіційно говорять про те, що ніхто нікого ні про що не попереджав, а про ці маневри закордоння Труханова дізналися від прикордонників. Ну, власне, йому просто підказали. Розумієте, тут же ж історія проста. В НАБУ йде всі справи НАБУ, вони показували там по Мартиненку, по іншим. НАБУ працює по схемі. Нормальна схема, коли більш низові учасники певних якихось, скажімо так, мутних якихось схем, там крадіжки або ще чогось там державних коштів, вони скоріше здадуть когось на горі, якщо вони сидять, скажімо так, десь в місцях позбавлення волі або там в СІЗО просто сидять. І коли побачили, що перші затримання реально офіційні пішли, тоді я думаю, що Труханову просто, скоріше за все, адвокати або ще хтось підказали, що, напевно, варто повернутися, тому що, і це ж, до речі, ця заява ще не тільки про те, що він перериває там відрядження чи щось. Ця заява стала першою заявою з моменту 23 жовтня тих самих обшуків. Він не коментував ті обшуки. І там одеські ЗМІ, які теж мають певні, скажімо, проблеми в себе місцеві. Там мені говорили про те, що там затирали навіть якісь коментарі або якісь статті з приводу Труханова. Просто намагалися змовчити історію. Тобто не те, щоб спустити на гальмах, просто хотіли, щоб про неї менше говорили. Тут просто занадто гучно заговорили тепер. Тому в нього шансів просто інших, ніж повернутися додому, не було. Переховуватись в Європі з його репутацією, ну зараз, скажімо так, недовго міг би переховуватись, а переховуватись в Росії, ну це просто на собі поставити одразу хрест. А він ще не хоче. Але невідомо, як ця історія буде розвиватися, бо спеціалізована антикорупційна прокуратура, який очільник Холодницький повідомив буквально кілька годин тому журналістам, вона клопотатиме про обрання міри запобіжного заходу в вигляді арешту, або ж є альтернатива, це застава у 50 мільйонів гривень. Тому невідомо, як ця історія далі буде розгортатися, ймовірність кудись поїхати, та як зрештою часто це буває, після внесення застави той чи інший підозрюваний, обвинувачений, він зникає за кордоном. Ну, немає сенсу зникати, якщо ти з нього приїхав, ну, скажімо. Тут я думаю, що тут історія йде в іншому. Тобто Труханов не зміг домовитися з НАБУ, він хоче домовитись з судами або затягнути будь-які там процедури, які будуть судові. Адвокати, суди, і я думаю, що то, що прокуратура в нас хоче або посадити на 2 місяці, або 50 мільйонів, ми вже бачили декілька разів, яка схема ще використовується захистом. Це коли пройдуть люди поручителі. Ну, правда, завтра ми всі подивимось, хто може поручитись за мера Труханова, окрім його власних депутатів, які вже не можуть зібратись на сесії 1,5 місяця, тому що бояться внести, скажімо, договір на затвердження, той, який стосується цієї справи країни. Ну, у будь-якому випадку побачимо, 15 лютого є певна дата, до якої, напевно, буде прикута наша увага. А якщо, бо ще маємо про двох особистостей поговорити, якщо переходити від того, який повернувся в Україну та приїхав, то йдеться ще про одного, Олександр Шепелєв, який знову ж таки повернувся до України. Глядачам я нагадаю, це такий доволі скандальний
персонаж. Йдеться про колишнього б'ютівця. Пізніше він був у партії регіонів. Пізніше він був оголошений у міжнародний розшук. І знову ж таки абсолютно вагомий букет обвинувачень з приводу нього. Це, зокрема, і вбивство, і розкрадання грошей, і так далі, і так далі. І ми можемо зараз, напевно, показати відео, в якому стані Шепелєв був у залі судового засідання. Він був побитий. І сам розповів про те, що його з мішком на голові били певні люди і вимагали компромат, зокрема, на Юлію Тимошенко, а також президента України і пана Турчинова. Це що говорить сам Шепелєв. І безпосередньо військовий прокурор Анатолій Матіос після затримання нардепа, екс-нардепа Шепелєва, прокоментував, знову ж таки, в інтерв'ю «Українській правді» про те, що після обстеження дуже ретельного виявили в нього зламані щелепа та зламаний ніс. Давайте послухаємо, що з цього приводу сказав військовий прокурор. Медики встановили, що у Шепелєва зламані щелепа й ніс, крім інших тілесних ушкоджень, які можна попередньо кваліфікувати як середньої тяжкості ушкодження, що спричинили довгий розлад здоров'я. На вигляд у затриманого були досить серйозні сліди тілесних ушкоджень, як на обличчі, так і на тулубі. Йому було надано повноцінне медичне обстеження за всіма параметрами. Так не обстежують навіть важкохворих людей, як обстежили Шепелєва. Поки здоров'я Шепелєва не покращиться, слідчі дії з ним проводити не можна. Потрібні його пояснення. Спочатку він повинен поспілкуватися з адвокатом, обрати визначену ним чи спільну позицію і погодитися чи не погодитися давати свідчення слідству. Євгене, перш ніж ми перейдемо безпосередньо до аналітики, я хочу ще додати, що за словами військового прокурора Матіоса, коли слідство дізнається, хто і з якою метою 1,5 доби завдавав тілесних ушкоджень Шепелєву, воно, тобто слідство, напевно зрозуміє мотив його дивного повернення під 4 судові розгляди, де передбачений довічний строк покарання. Ви теж про цю історію писали, ви теж глибоко в цьому матеріалі. Ось ця історія з цими компроматами і навіть зовнішнім виглядом Шепелєва, в якому я він... підозрюю, що Шепелєв просто розповідає щось, що йому потрібно для того, щоб мати якусь, скажімо, підставу для торгу там з кимось, хоча насправді він далеко вже давно не може мати компромату на Юлію Володимирівну Тимошенко, ні на Петра Олексійовича Порошенка. Враховуючи сучасний інформаційний світ, як ми бачили зовсім нещодавно, компромати 10-річної давнини вже давно не працюють. Тобто, якщо потрібен компромат на політичні сили, то він має бути якийсь, трошки раніше, скажімо. Тому це дивне повернення пана Шепелєва в Україну. В мене, справді, коли було це інтерв'ю з паном Матіосом, то в нас було тільки одне запитання. У нас прокуратура хоче довести, що вона його не била, але ставить цим... Це як за основу того, що буде по його справі. Насправді, реально, людина... 2 замахи на вбивство інкримінується. Гроші в дуже великих розмірах. Там за 200, за 220 мільйонів гривень колись з банку «Родовід» йому інкримінували. І тут запитання, чому наша прокуратура думає, як він сюди потрапив, а не то, як його засудити за це все, що він тут натворив. Те, що як він сюди потрапив, насправді, враховуючи таку саму реакцію прокуратури, це, скоріш за все, свідчить, що вони справді не знали, що він сюди потрапить. І для них він як звалився, як сніг на голову просто. Хоча, знаючи пана Шепелєва по певних якихось колишніх справах, я думаю, що просто-напросто він міг просто комусь набриднути там, де він знаходився. Або це був Москва, або це був Донецьк. Тобто, я так розумію, що, зрештою, прокуратура тепер не знає, що з цим всім робити, але, знаєте, багато хто з експертів, вони говорять про те, що недаремно хтось і комусь було вигідно, власне, коли говорити про повернення Шепелєва сюди, зрозуміло, що в нього десь там є і своя історія. І, можливо, повернутися сюди йому було набагато безпечніше для життя, ніж десь там залишатися. Але припускають, і дехто навіть це обґрунтовує, про те, що це така карта, яка безпосередньо підкинута до виборів. Але враховуючи безпосередньо, що говорить сам Шепелєв, він перераховує всі можливі прізвища, які тільки можна перерахувати, на кого має начебто компромат. Це і генеральний прокурор, це і секретар РНБО Турчинов, це і Тимошенко, Порошенко і так далі. І тоді виникає інше питання, кому вигідна ця карта, якщо, умовно кажучи, компромат він має мало не на кожного.
Та? Чи це вже більше, на вашу думку, така конспірологія, що комусь вигідно, що Якщо вже так, скажімо так, ймовірність такої версії, якщо вона може там якимось чином підтвердитись, то єдине, хто може потрапити під, скажімо, під цю там роздачу компроматів, це може бути там Юлія Володимирівна Тимошенко, з якою він в партії довгий час був. Але враховуючи, що він свого часу просто від Юлії Володимирівни Тимошенко втік до Юрія Іванющенка, скажімо так, з-під даху під дах, то можливо це і ігри колишніх наших регіоналів, які там намагаються тут трошки сплутати карти для чогось. Щоб легше розмовляти з нинішньою владою про якісь свої умови повернення або зняття якихось арештів з якихось їхніх рахунків за кордоном. Тобто не факт, що це може бути спрямовано саме на електорат. Можливо, це справді йдеться про торги, виторгування я не і думаю, так що далі. це на електорат може сильно вплинути. Тому що, знаєте, в нас, якщо ми говоримо про справу Родвідбанка, з якої все починалось з Шепелем, вся політична історія. Якщо про неї говорити там з самого початку, то ще тоді, коли він збанкрутував, по суті, коли його там збанкрутували, то ще тоді ця історія не була надто гучною. Тобто вона могла там, скажімо, аукнутись там на той момент прем'єр-міністру Порошенку набагато гірше, ніж вже зараз, через 10 років. Тому я думаю, просто хтось грається, хтось хоче хтось щось хоче виторгувати. До виборів навряд це настільки сильна фігура в Шепелєва, який, просто, скажімо так, зі своєю поведінкою більше схожий на якогось такого кримінального якогось ділка, аніж на серйозного там політика. Тому я не думаю, що саме такі люди можуть використовуватись для серйозних електоральних ігор. А тоді, якщо говорити про характер його побиття і так далі, тобто хтось справді вірить і думає, і знає, що є, скажімо, у нього певний компромат. Якщо вірити його словам, те, що він чув, що в нього питали і так далі. Тобто хтось може сприймати несерйозно цю фігуру, а хтось може більше знати, скажімо, ніж ми з вами, і відповідно таким чином вибивати цей компромат. Я чому про це говорю? Бо насправді така історія, щоб настільки людина в такому вигляді, вона потрапила до зали суду, і пізніше не зрозуміло, хто кого і як бив. Шепелєв каже одні, ті кажуть інше. І зрозуміло, що до зали судових засідань він потрапив одного числа, але в Україні він опинився вже набагато раніше. І тут хтось там якось його пропрацьовував. Тобто, насправді, все дуже-дуже заплутано з самого початку. Якщо людина має, скажімо, посвідчення там МГБ, так званої ДНР, то це багато про що говорить. Він не потрібен був в Росії, просто Росія не може екстрадицію, яку Україна свого часу запросила на Шепелєва. Ми ж просили його видати, і росіяни погодилися його видати. Просто тут історія в тому, що в нас в період війни якось дивно виглядало, одна країна другій видає політика, хоч і за замах на вбивство і за все інше, було б дуже дивно виглядало. Він міг бути там частиною якихось обороток, але все одно він в російському СІЗО довго сидів, скажімо так, 2 місяці він сидів. Якщо росіяни хотіли, наприклад, вибити з нього якийсь там компромат, вони б це, я майже впевнений, зробили б. Якщо він приїхав до Донецька, скажімо так, жити, тобто йому в Росії було небезпечно, як йому здавалось. Якщо він приїхав в Україну або його привезли в Україну, то, скоріш за все, просто-напросто людина... Я просто дуже сумніваюся, що він сам сюди приїхав. Я думаю, що його привезли сюди, і, скоріш за все, не наші правоохоронці, тому що, дивлячись на реакцію наших правоохоронців, саме вони від нього навряд чи чогось хочуть. Я сумніваюся навіть, що вони його посадити хочуть. Він їм справді велика проблема, тому що з ним треба щось робити, а що саме, враховуючи багато дотичних людей до тих самих справ, які йому там інкримінувались, то, думаю, наші правоохоронці з задоволенням би відмовились від екстрадиції, але що ж зробиш? Вже ж з'явився. Бачите, хтось приїжджає до України, хтось хоче втекти з України, а хтось і приїхав, і хоче тут бути, а насправді йому, скажімо, тут не дають бути. Як йдеться про ще одну постать, про Михайла Саакашвілі, хочу з вами поговорити. Глядачам я нагадаю про те, що його видворили з України до Польщі. Польща за процедурою реадмісії, тобто прийняла Саакашвілі як порушника кордону. І якщо ми можемо зараз показати фотографію Михайла Саакашвілі, яка
кілька годин тому з'явилася у мережі, де Михайло Саакашвілі демонструє про те, що він у Нідерландах вже отримав посвідчення особи. Він повідомив у своєму Фейсбук про те, що оформив у Нідерландах посвідчення особи, що дає йому право на проживання та роботу в Євросоюзі. От, власне, є ця фотографія. Далі я зацитую Михайла Саакашвілі. Сьогодні в Амстердамі вперше за останній час у мене з'явився документ, що засвідчує мою особу. Відразу по прибуттю в Нідерланди мені вручили посвідчення особи, що дає право на проживання і роботу в Євросоюзі. Вся процедура зайняла всього кілька хвилин, написав Саакашвілі, і при цьому він додав, що як ніколи рішуче налаштований повернути українське громадянство. І давайте послухаємо уривок інтерв'ю Михайла Саакашвілі виданню Deutsche Welle, який він дав у Польщі, і обговоримо. Не можемо ми це почути. Я тільки нагадаю, що, власне, Михайло Саакашвілі в інтерв'ю Deutsche Welle заявив, що він переконаний, що вирішити проблему корупції в Україні можливо тільки за допомогою Європейського Союзу. Цитую, ключ до вирішення проблеми корупції в Україні лежить у європейських столицях. І, на його думку, дієвим засобом могло б стати створення країнами ЄС нового списку Магнітського українських корупціонерів. Власне, Михайло Саакашвілі обіцяв на теренах Європи розказувати про корупцію в Україні. Він це вже і почав робити. Маємо 3 хвилини історію Саакашвілі, та людину, яку знову ж таки звинувачують в Україні, і серйозні звинувачення, та включно там до державної зради, просто випускають з України замість того, аби тут її покарати. Та ну наскільки логічно ця ситуація виглядає для вас? І наскільки вона вже завершена, на вашу думку? От з приводу завершена, я не знаю, як вони ще там будуть. То просто дуже Михайла Ніколазовича дуже важко прогнозувати. А з приводу того, що ця історія була певною фазою, скажімо так, на Банковій неодноразово говорили, що просто, як би знаєте, одним словом, набрити хочеться, щоб його позбавитись. Тому що людина ми зараз не будемо говорити там про якість тих протестів, там, скажімо, там і про можливість зборів якихось людей, але факт залишається фактом, що це людина політик протестний, який вміє збирати людей. Тобто і та людина, яка може тих людей виводити на вулиці і просто розхитувати ситуацію, навіть, ну там, я не знаю, свідомо, несвідомо, просто розхитувати ситуацію. І коли вже посварились, то вже, скоріш за все, просто закрили очі і сказали, все, давайте от закінчимо просто, тому що в них суди не виходять, розумієте? Тобто у влади не виходить його нормально судити так, щоб навіть якщо є там співучасть в державній зраді, яку йому приписують, в кожен суд перетворюється на бенефіс Саакашвілі. Тобто він приходить на суд і починається купа протестів, люди кричать, підтримують, він говорить політичними словами, якісь аргументи почути там прокуратури чи когось майже, вони просто стишуються якраз під тим звуком і криком політичним саме. І просто вислали, тому що це не опонент, який, скажімо так, конкурент для влади напряму. Це просто такий подразник. І це подразник, який міг працювати дуже довго. І якщо коротко, то на вашу думку, як дехто говорить про те, що Саакашвілі за кордоном, зокрема на теренах Європи, він набагато незручніший і небезпечніший для української влади, зокрема в контексті іміджевому, аніж Саакашвілі, який був тут в Україні і багатьма моментами незнанням, скажімо, наших реалій частково. Та він сам себе якимось моментами компрометував. Але там він буде більш незручніший і буде більшим оцим подразником. Наскільки це реально? Я думаю, що це нереально, тому що, розумієте, отакий пасіонарний електорат, який підтримує Саакашвілі, він реально пасіонарний. Тобто його переманити з боку, від Саакашвілі доволі складно. Тому він тут, який кожен тиждень, скажімо так, накаляє напругу в цій країні, це набагато гірше, ніж там, що він буде розповідати про корупцію тут, про яку він, як мінімум, вже там, напевно, роки 2 не може знати, оскільки він не є губернатором, і він не може розповісти якихось таких речей, на яких, якби в нього були прямі докази корупції, я думаю, європейці вже б їх мали. Тому гіршим варіантом для української влади було б, скажімо так, екстрадувати його в Грузію, тому, напевно, вибрали саме такий
як на їхню думку, компромісний варіант. Угу. А якщо маємо менше хвилини, але все ж таки, на вашу думку, який шлях далі обере Саакашвілі? Продовжувати політичне життя? Чи буде викладати в університеті у Сполучених Штатах, скажімо? Я думаю, він... Або як би ви порадили, так? Мені ще не вистачало радити Саакашвілі, але, скажімо, я думаю, що він перепочине спочатку. Тобто Саакашвілі не є тією людиною, яка зав'язує з політикою. І це доволі такий розквітлий вік для політики, щоб її завершувати. В якій іпостасі він з'явиться в українській політиці, в грузинській політиці, або, може, в європейській, ми можемо ще подивитись. Але я думаю, що на звичайного викладача Саакашвілі не схож. Побачимо, пане Євгене. Дякую вам за те, що ви прийшли. Дякую за розмову. Євген Будорацький, журналіст видання «Українська правда», був гостем нашої студії. Дякую, що ви були з нами під час цієї розмови. Я з вами побачуся вже завтра ввечері, але ви надалі залишайтеся з АТР. Попереду багато цікавого.